Карино, нарешті поспілкуємося з вами. Ви багато подорожуєте, багато чого бачили, а що найголовніше для нас сьогодні, багато чого чули. Що цікавого ви чули під час ваших мандрів? Ну, на цей час, відвідавши близько 20 країн світу, хочу сказати, що лаються всі. Без виключень. Без виключень. Лаються по-різному, але лаються всі. До найлайливіших країн я б, мабуть, віднесла Польщу, віднесла Росію. Щодо Польщі, незважаючи, де ви знаходитесь, це може бути УЖОНД, тобто державна установа, ви можете почути лайливі слова, або просто мандруючи вулицями міста. Щодо Росії, ну, взагалі-то вони розмовляють цією мовою, не можна сказати, що вони ображають один одного або лаються. Можливо, у них такий етикет. Вони так використовують, це як, я не знаю, речовий оборот, фігура речі російською мовою. І як керівник освітнього центру я багато подорожую Великобританію і несподівано, але факт, що манірна та прихильна до сталих традицій Англія є також досить лайливою країною. Де б ви не були, ви можете почути так звані F-words, тобто це лихослів'я, відомі лихослів'я, які починаються з літери F. Ну, не думаю, ми не можна, казали не повторювати, тому не буду. У Китаї також багато лається, ну, взагалі-то усюди, де я була, я не бачила таких країн, де взагалі не використовують лихослів'я або якусь нецензурну лексику. А чи можна сказати, що це залежить від виховання? Тобто якась країна менш вихована, якась більш вихована? Мені здається, що це як спосіб висловлювати свої емоції. От. Буквально нещодавно я читала книгу Річарда, не пам'ятаю, на жаль, прізвище автора, де мова йшлась про те, що використовувати лихослів'я, нецензурну лексику є одним із засобів зняття з себе навантаження. Тому я вважаю, що це саме з цим пов'язано. Будемо вважати, що Річард має рацію. Ну, всі лаються, лайки різні, різних країнах. Взагалі, нецензурна лексика – це є відображення культурного стану країни, в якій ми її чуємо. А у вас є якісь приклади із власного досвіду? Ви мандрували, ви, так, напевно, щось бачили, щось чули? Так, на превеликий жаль, є такий досвід. Коли ми були в Ірландії, ми подорожували з дітьми, яких я навчаю. Їздили до навчального центру, вони там вивчали англійську мову. І в автобусі на нас напала ірландка. В прямому сенсі цього слова вона почала досить активно, досить агресивно виражати свою громадську позицію щодо того, що взагалі чого ви сюди їдете, і в Дубліні немає і так місця, ми не можемо користуватися транспортом через вас, ваш центр повинен взагалі був виняти якийсь частний транспорт, тощо, тощо. Я не можу сказати, що вона активно використовувала, як я вже зазначала, ці F-words. Однак лайлива лексика також була у цій такій промові. Тобто це були прям образи? Це були прям образи. Взагалі-то ми могли звернутися до поліції, ми знаходилися там на законних засадах. Ми використовували транспорт, цей автобус, також на законних засадах. Ми всі сплатили 75 євро взагалі-то. Це коштувало два тижні користуватися транспортом. Тому вона не мала жодного права ображати нас. Ну, я вирішила звести все це на жарт, тому своїм студентам я сказала: «Ребята, давайте це все восприймем як опит, практика і англійського язика». От. Їм такий досвід сподобався? Так, звісно, вони всі намагалися дістати свої мобільні телефони, але ви знаєте, це в Україні, ми можемо, якби не можемо, але все одно ми це іноді робимо, знімаємо якісь відео без дозволу інших учасників цього відео. В Великобританії цього не можна робити, в нас можна. Тобто можна сказати, проблеми, що вони цим користуються просто? Ну, частково. Ви знаєте, у самому транспорті, якщо говорити про Великобританію, і не лише Великобританію, Польщу, навіть наші сусіди, у них усюди є камери у самому транспорті. Тому якби ми звернулися до поліції, я просто не хотіла зайвого стресу для своїх дітей. Тому що ми приїхали відпочивати, насолоджуватися, вивчати культурні традиції, вивчати мову, дізнавати щось нове. І це був такий перший, скільки років, я вже дуже багато років подорожую в Великобританію, кожного року, окрім цього через ковід,
ви дізнаєтесь кожного року щось нове. Це перший такий, перший єдиний був насправді. Так, коли вони так агресували. Але лайливі слова все одно чути.